Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – це Шандор Попович, адвокат. І сьогодні будемо говорити про актуальну тему – домашнє насильство. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийняли наше запрошення. Тема, насправді, надзвичайно актуальна. З 2019 року вона набула ще більшої актуальності, почали звертати на неї увагу. От криміналізували, наскільки я знаю, домашнє насильство. Люди почали більше звертатися до поліції, кудись в кризові центри по допомогу. І от термін трохи перефразували. Тепер «б'є» означає «сяде», можна і так сказати. Розкажіть, будь ласка, що таке домашнє насильство взагалі згідно з законодавством? Так, дійсно, з 19-го року у нас законодавством були внесені зміни щодо домашнього насильства, відповідно до якого законодавство визнає як домашнє насильство, як дія або бездіяльність психологічного, фізичного, економічного або навіть сексуального характеру між членами сім'ї, які проживають разом або окремо, між родичами, які ж також проживають разом або окремо, або відносно дітей, які стали очевидцями даних подій. Тобто основним ключовим моментом в даному випадку є те, що люди в основному неправильно розуміють, що це тільки між родичами або між членами сім'ї, які перебувають у шлюбі. Разом з цим законодавець надає більш широке визначення даного поняття, у зв'язку з чим навіть особи, які разом не проживають постійно на даний час на момент вчинення домашнього насильства, можуть стати жертвами насильства, і законодавець визнає як протиправне діяння такого характеру. Якщо от нам всім зрозуміло, що таке фізичне насильство, це побиття, може бути нанесення тілесних ушкоджень, що розуміти під економічним і психологічним, зокрема? Економічним насильством законодавство визнає позбавлення житла, позбавлення їжі, одягу, примушування до працевлаштування або навпаки заборона працевлаштування, як буває це, наприклад, у сім'ях, коли чоловік занадто ревнивий, і дійсно є такі випадки, коли прямим текстом забороняє жінці влаштуватись на роботу. Законодавство також визнає економічним ненадання потрібних документів особи, або коли особа забрала відповідні правовстановлюючі документи, паспорт, ідентифікаційний код та інші документи особи, а також залишення в небезпеці або ненадання відповідної інформації або допомоги щодо лікування. Це може бути, наприклад, коли неповнолітній, оскільки для отримання певних медичних послуг або звернення до відповідних установ медичного характеру неповнолітні особи потрібно їм отримати згоду власних батьків. Такий випадок законодавець дійсно визнає таким, як економічне насильство. Щодо психологічного, то законодавець визнає як вчинення морального тиску, якщо можна так узагальнити, на жертву, які полягає у використанні відповідної лексики, цькування над особою, залякування як особою щодо нанесення їй майбутніх тілесних ушкоджень, або також відносно третіх осіб. У зв'язку з чим особа зменшується самооцінка, і вона визнає як такі майбутні погрози, як цілком реальні, які можуть бути реалізовані насильником. От такі всі прояви, факти домашнього насильства, все ж таки українські родини чомусь з тих чи інших причин вирішили трактувати як сміття, яке не потрібно виносити з будинку, про це ніхто не має знати, десь вони це мають самі переживати. Все ж таки, куди потрібно звертатися і чому, на вашу думку, от при таких проявах? Ну, я би почав з того, що дійсно потрібно звертатись, оскільки якщо жінки не звертаються, то особа, яка є кривдником, вона відчуває безкарність, вона в свою чергу породжує систематичність даних злочинів. Звертатись обов'язково треба, якщо це було фізичне насильство, особа зазнала тілесних ушкоджень, обов'язково звертатись до медичних закладів, відповідних населених пунктів, де відповідні медичні працівники згідно законодавства, якщо виявляють або у них виникають підозри, що особа стала жертвою домашнього насильства, вони зобов'язані повідомити працівникам Національної поліції України. Особа також має право звернутися до відповідних працівників Національної поліції, які повинні вживати відповідні заходи реагування до даного кривдника. Також законом передбачено утворення відповідних притулків для жертв насилля, проходження ним відповідних програм. Однак на даний час в Закарпатській області таких державних центрів не існує у зв'язку з відсутністю відповідного фінансування. Разом з цим громадяни мають право звернутися до приватних благодійних організацій, як «Надія» в Мукачівському районі або Бергівському районі, як кризовий центр Реформаторської церкви. В Ужгороді також знаходиться такий центр. От ви говорили, що потрібно необхідно в першу чергу звертатися до правоохоронних органів. От, до прикладу, і ви, і я в своїй роботі багато спілкуємося з людьми і знаємо, от бували все ж таки такі прояви зі сторони поліції, телефонують їм, повідомляють про злочин, про якесь правопорушення, що стосується побиття, і там кажуть, от коли там вб'ють, тоді дзвоніть. Наскільки картина міняється взагалі з роками, наскільки це зараз, на вашу думку?
За останні роки ставлення працівників поліції змінилось. Вони більш активно реагують на дані виклики, незалежно від того, як правильно людина сформулювала своє звернення, оскільки від цього дуже багато залежить. Як особа повідомила, якого самонасильства вона стала. На даний час працівники реагують на всі виклики, однак виникають питання щодо того, що особи не повідомляють або схильні щодо укриття даної інформації з певних побоювань або ментальності нашої держави, що особи вважають, що дійсно, що дане питання є сімейним питанням, не треба повідомляти нікого. Однак разом з цим дані питання залишають потреби щодо покращення. Тобто домашнє насильство – це вже не така неприватна справа, можна сказати, а все ж таки кримінальний злочин. Наскільки розуміємо, чи можуть от за ці всі прояви, за ці факти посадити в в'язницю реально? Так, згідно чинного законодавства, у нас передбачено один із альтернативних санкцій – це позбавлення волі до 2 років, або менш м'який – також обмеження волі від 1 до 5 років, або ж ще менш м'який – це арешт від 1 до 6 місяців. В кожному випадку суд вирішує індивідуально, особа, яке саме покарання в даному випадку особі буде найбільш ефективним і який найбільше може захистити потерпілого, оскільки також в даному злочині треба звертати не меншу увагу на даний фактор. Однак, так, законодавством передбачена така можливість щодо позбавлення волі особам. А як от можна відокремити жертву від насильника? До прикладу, чоловік б'є дружину вдома, як їй зробити так, аби він до неї не наближався? Знаємо, що також є в законодавстві цей пункт прописаний. Є, законодавством дійсно передбачена така можливість. Одним із них є обмежувальні приписи. Особа повинна звернутися до суду з відповідною заявою. Законодавством вимоги до даної заяви дуже спростилися. Мені необхідно просто зазначити орган, суд, куди особа має намір звернутися. Це може бути за місцем проживання жертви, або якщо особа з вимушених причин переїхала в інший населений пункт з метою побоювання за власне здоров'я, особа має можливість подати навіть до даного суду, зазначити анкетні дані жертви та особи, яка є кривдником, і зазначити короткий факт, що стало підставою для звернення, і також додати відповідні докази. Даний обмежувальний припис суду розглядає упродовж 72 годин, що, враховуючи український реалії, є дуже коротким. І може винести відповідний припис обмежувальний від 1 до 6 місяців. Після закінчення, якщо особа виявила бажання існують відповідні підстави, суд може продовжити ще на 6 місяців. Однак більшого продовження на даний час не передбачено. Існують також, якщо особа викликала працівники поліції, і після зважування всіх ризиків, що стали підставою виникнення домашнього насильства, працівник поліції вважає, або особа заявила, що вона хотіла б отримати відповідний припис, працівник поліції має право винести терміновий обмежувальний припис, відповідно до якого на строком до 10 днів особи можуть бути застосовані наступні заходи. По-перше, особа повинна покинути приміщення, де сталося домашнє насильство. Особі буде заборонено проникати, тобто перебувати в даному приміщенні. І особі заборонено буде встановлювати будь-які контакти із жертвою. Однак даний припис діє тільки до 10 днів, саме для того, щоб особа мала можливість подальшому відготувати відповідну заяву і звернутися до суду для отримання більш тривалого захисту. Тобто навіть комунікувати не можна, повідомлення, до прикладу, писати там в соціальних мережах на телефон, телефонувати також забороняється під час дії цих приписів. Якщо обмежувальним записом також може бути встановлено, якщо вони заборонені, то так, також і переслідується, і вже є практика судів, коли особа порушила даний припис, і особа була притягнута до відповідальності за порушення такого заходу. Також маю дані про карантинний такий період, що от люди все ж таки більше контактують, залишаються вдома, чоловік з дружиною, з родиною і так далі. І насправді статистика жахає, адже тільки офіційні цифри – це 101 тисяча викликів через домашнє насильство надійшло до працівників поліції. Це на 40% більше, аніж у попередні роки. В МВС кажуть, що дійсно проблема стала актуальнішою. Торкнемося також дітей. От виховання ремен, до прикладу, чи рахується це домашнім насильством? Знаємо, що багато людей практикують все ж таки такі методи виховання. Так, якщо дивитись з боку закону, то це також визнається одним із видів насильства. Оскільки, як вже і було психологами доведено, це не є навіть ефективним засобом виховання. Тим більше, оскільки що дитині завдається такий самий фізичний біль, як і будь-якій особі. І законодавством про заповідання протидії домашнього насильства зазначено, що звичаї, традиції, віросповідання не може бути як виправдання щодо застосування домашнього насильства. Це було створено дану норму якраз для неможливості застосування такого методу виховання дитини як насильство.
оскільки діти стають такими жертвами найбільше, якщо можна так сказати, від батьків. Однак вони з тих чи інших причин вони не мають можливості ані звернутися до відповідних органів, і вони не усвідомлюють, що відносно до них вчиняється домашнє насильство. Я думаю, що от ці такі методи виховання тим самим ременем, що вони в майбутньому десь потім будуть проявлятися на дітях, що діти так само будуть вчиняти в своїй родині, коли вже стануть дорослими. Думаю, це якось взаємопов'язано. Все ж таки, які рекомендації дітям? Можливо, казати знайомим, там, якщо ці регулярні, систематичні отакі методи? Так, однозначно про це треба говорити, і на такі питання треба звертати увагу найбільше працівникам, які відповідних соціальних служб, шкіл, які спілкуються з дітьми. Оскільки діти готові до найбільше до спілкування з тими людьми, яких вони знають. Дитина дуже рідко коли сама звертається до тієї ж поліції, до тієї ж медичного закладу, оскільки вона не знає і боїться. Дуже часто діти спілкуються про домашні обставини у школах, у дитячих садочках, між собою. І якщо відповідні особи, які мають можливість почути дітей, правильно слухають, тоді вони можуть отримати відповідну інформацію і вже подальшому, як свідомі громадяни, повідомити уповноважених компетентних органів. От стосовно цього закону, хотів вас запитати, чи відомі вам якісь, от, до прикладу, ті самі вироки, рішення судів по цим справам? Можливо, щось було цікаве таке, от, доки цей закон діє? Є, однозначно, був один цікавий випадок, коли жертва домашнього насильства, колишній чоловік і жінка, як я вже раніше зазначав, вони підпадають під дію даного закону, вони розлучились, однак продовжували проживати в одній будівлі. Разом з цим жінка намагалась довести, що відносно неї було вчинено домашнє насильство. Обвинувальні акти відносно особи були скеровані до суду, однак з тих чи інших причин особу жодного разу не було визнано виною вчинення домашнього насильства. Жінка намагалась отримати захист шляхом виселення, примусового виселення особи через рішення суду, оскільки в Житловому кодексі України передбачена норма, відповідно до якого, якщо співмешканець веде такий спосіб життя, який є загрозливим для інших, або є взагалі неприйнятним у сучасному суспільстві, особа має право отримати відповідне рішення щодо виселення. Разом з цим українські суди, знову ж таки, з тих чи інших причин, віднеслися дуже формально до даної справи, хоча й визнали, що особа повинна переглянути своє ставлення до співжиття з іншими людьми. Разом з цим рішення про виселення особи не було винесено. Тому дана особа, жінка, повинна була звернутися до Європейського суду з прав людини, який в кінці кінців визнав, що були порушені права людини і їй було відповідно призначено відповідну сатисфакцію, тобто компенсацію моральну. І також є поширеними, як я вже і зазначав, притягнення винних осіб за порушення тих же обмежувальних приписів, якщо особа контролює даний захід і може довести. І появляються чим далі, тим більше відповідних вироків, як і адміністративних правопорушень, оскільки домашнє насильство також залишається і адміністративно караним, так і вироком. Але якщо взяти дійсно ту статистику, яку ви назвали, більше 100 тисяч звернень, якщо глянути на статистику, скільки було винесено обмежувальних приписів, вироків суддів щодо визнання осіб винними і також справ по адміністративним правопорушенням, це не більше, ніж 1/10, і то навіть менше. Це свідчить про те, що люди, крім гарячих ліній, медичних закладів або своїх знайомих, не звертаються від відповідних компетентних органів, що у свою чергу сприяє зростанню такого виду насильства і злочинів. І наостанок, от на вашу думку, якщо можна підсумувати, чому цей закон має працювати все ж таки, а не залишатися тільки на папері? Оскільки, що ми починали, це є злочином. Це є таким самим злочином, навіть в деякому сенсі і він актуальніший, ніж інший, і потребує більшої уваги від як від суспільства, перегляду щодо мислення і ставлення людей, оскільки є люди, які бачать насильство у своїх сусідів, знайомих, разом з цим також промовчують, оскільки вважають, що це їхня справа, не треба втручатись. Разом з цим, коли бачимо крадіжку велосипеду, простий приклад, люди звертаються до працівників поліції. Проте стає незрозумілим, чому, коли мова йде про життя та здоров'я іншої особи або навіть дитини, ми не звертаємось в поліцію, а коли бачимо крадіжку, ми звертаємось. Тому для того, щоб і закон був більш удосконалений, оскільки однозначно існують певні прогалини щодо тих самих термінів, можливості застосування обмежувальних приписів, треба, щоб була відповідна практика, як правоохоронних органів, в тому числі і суду. А для цього треба, щоб люди звертались, були більш активними і не боялися. Дякую вам за те, що завітали до нашої програми. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях був Шандур Попович, і говорили ми з ним про домашнє насильство. Наші розмови шукайте в соціальних мережах, бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.